Вітаю! Сьогодні 23 жовтня 2022 року. Я пишу це відео, знаходячись у місті Вернон, Британській Колумбії. А сьогодні я хочу запросити вас на нашу сімейну закупку в супермаркет. Ми підемо в Real Canadian Superstore. Це велика мережа величезних супермаркетів, я б сказала, навіть гіпермаркетів. І хочу показати вам ціни і деякі цікавинки про канадський супермаркет. Ходім! Я спеціально піднялася на другий поверх для того, щоб показати вам масштаби суперстору. Бачите, 12 кас звичайних. А ось це каси самообслуговування. Так, для того, щоб взяти візок, вам треба $1. Ви відстєбуєте і таким чином отримуєте візок. Це наш улюблений хліб. Ми його тут постійно беремо. Він коштує усього 95 центів, але я вам пізніше покажу. Це не зовсім традиційна ціна на хліб в супермаркетах. Зазвичай він дорожчий. Так, дивіться, це ціна за банани. Ціна завжди вказана в LB, але є дублюючий цінник за ціну в кілограмах або 100 грам. Це наші улюблені яблука. Вони коштують $2.49 за LB або $5.49 за кілограм. Покажу вам цікаву історію. Дивіться, щоб було простіше порівнювати. Наприклад, тут ціна вказана за упаковку, в якій 450 грам, тут за упаковку, в якій 900 грам, тут за упаковку, в якій 600 грам. Для того, щоб коректно порівняти ціни, завжди вказують ще дублюючу ціну за 100 грам. Бачите? Ціна за 100 грам. Ціна за 100 грам. І таким чином ви завжди можете порівняти, яка пропозиція найвигідніша вам? І жовта ціна саме в цих супермаркетах означає акцію. Бачите, акція успішна. Огірки. У нас дочка любить огірки, донька. Є ліміт. Якщо ціна акційна, частенько виставляючи ліміт. Дивіться, я вам зараз покажу ціну. Це звичайні огірки. Тут ціна $3 за кожен огірок. Це органік. Це просто про відміну цін за органік і неорганік. А це звичайні. І тут 3 штуки $4.50. Це ціна за цибульку. Великий пакунок. Це ціна за лосося. Ціна за кілограм 33. І, до речі, цікавий факт, вся абсолютно риба, яка продається в Канаді, обов'язково має проходити попереднє заморожування. Обов'язково. Попередньо не заморожена риба, мені здається, може бути лише або на рибалці, або в рибних якихось господарствах. Це спеціально для тих, хто питає, чи є тут звичні нам продукти. Це оселедець, це ціна на оселедець. Ось такий оселедець. Але він тут інакший на смак, він тут якийсь у нього тут засол, він весь тут, не знаю чому, але солодкий. Ну, в таких звичайних, регулярних супермаркетах. Так, а ось це ціна, більше ціна, скажімо так, традиційна ціна за хліб. Тому що по 95 центів це у цього супермаркета така, знаєте, це маркетингова замануха. Забігти за смачним дешевим хлібчиком, а виходиш все одно. Доларів на 50 закупишся, бо і те треба, і те треба. Так, це біф, тобто гав'яже м'ясо. Якщо наклейка 30% знижка, то значить, що від цієї ціни на касі вам скинуть 30%. Ціна за кілограм $22, а це стейки. Ціна за кілограм $37.50. Так, це вже порк, свинина. Тут у стейків ціна за кілограм $18. Це
це фарш. Ціна за півкіло 5,49. Тут ціна за кілограм 15,40. Салямі. А ціна $1.80 за 100 грам. 18 доларів. Так, це сметана. Ми беремо завжди найжирніше, 14%. Зараз на неї гарна ціна. $2. Так, вершкове масло. Вершкове масло, цікаво, що вершкове масло в Канаді завжди є salted, тобто солоне і не солоне. Бачите, salted, unsalted. І завжди є он lactose free. Так, сир ми завжди беремо нарізаний. Ну от, найзвичайніша моцарелла. Ціна $20, грубо кажучи, за кілограм. $2.17 за 100 грамів. Так, яйця. $9.19. 30 штук. До речі, зазвичай яйця продаються тут не десятками, а по 12 штук. Всі упаковки тут по 12 штук. І 12 штук коштує $3.89. А ось це такий типовий північноамериканський формат молока. $5.89 і тут 4 літри. Молоко, до речі, яке хочете. І 0%, і 2, і 1, і 3,25, і лактоз-фрі, яке тільки хочете. До речі, момент, про який не всі знають, який для багатьох стає сюрпризом, що ціни в канадських супермаркетах вказані до податку. Покажу про всяк випадок, скільки коштує миндальне молоко. Ми його не купуємо, але я знаю, що зараз це доволі затребуваний продукт. Оце вся стійка, це все вареники. Вони тут називаються пірогі, пірогіс. І мені лінь їх робити, скажу чесно, ось цієї фірми. Вареники найсмачніші, вони з різними смаками є. І коштує упаковка на 900 грам $2.49. Прочитайте, бачили? Ukrainian style. Ukrainian style. Так, у нас же є котик Сьюзі. І я тут для неї беру ось такий наповнювач. Він суперлегенький, він коштує $13. Його нам вистачає десь, ну, приблизно на місяць. Так, це спагетті. Макарони, спагетті – це ціна за власний бренд. Але ми любимо Барілла. Зберіла. Так, це інша. Ось ціна за Барілу. 2,79. Ой, 2,29 за тоненькі швидкі спагетті. Це томатна паста. Я вам її показую, тому що це, як на мене, як найдаліша паста для борщика. Вона коштує $1.19 за таку невеличку упаковку, тут усього 150 мл, але в цілому однієї такої вистачає на порцію на борщ. Ще один важливий момент. В Канаді повертають, принаймні в Британській Колумбії так точно, коли ви купуєте щось, якісь товари, наприклад, в певній тарі, за них беруть депозити. Потім, коли ви цю тару відносите в bottle депо, вам цей депозит повертають. Наприклад, якщо ви купуєте ось таку упаковку соку, я купую, тому що даю донців школу на снек, то за нього береться додатково ще депозит. І потім ми цю тару складаємо, відвозимо в bottle депо і отримуємо цей депозит назад. От дивіться, бачите?
ціна, да? Тут вказана ціна, тобто вам вас візьмуть 3,29 за всі ці упаковки, плюс від 80 центів з вас візьмуть додатково депозиту, і ці 80 центів вам повернуть, якщо ви повернете тару. Так, ну все, в мене вже такий солідний візок. Будемо їхати на касу. Так, я завжди використовую self-checkout, мені так зручніше. Thank you for using self-checkout. Так, ну що, тепер давайте разом подивимося на закупку і разом подивимося на чек. В чеку, до речі, дуже зручно, розбито по секціях. Glossary, Dairy, Frozen, Bulk, Produced. Насправді податок тут вийшов зовсім невеликий, тобто з усієї суми там на 212 додали, ну, можна сказати, копійки податку. А це не зовсім коректна сума, 215, тому що тут у мене були і непродуктові трошки закупки. Якщо їх відмінусувати з того, що я вам показувала, то вийде десь приблизно тут доларів на 160. Все. Ідемо повертати назад наш долар. Ну що, сподіваюся, це відео було вам щонайменше цікаве, щонайбільше чимось корисне. І до наступних зустрічей, наступних відео. На все добре.